визнання найкращого під час чемпіонату України з баскетболу вперше на професійному рівні боролися команди зі столиці та Луцька. Це діти 2008 року і молодші. І тут головне, кажуть тренери, навіть не перемога. Для цих хлопців це взагалі перший досвід, перші змагання в їх житті, тому у нас завдання на ці ігри – це просто спробувати і подивитися, як це відбувається, коли відбуваються офіційні змагання по офіційних правилах, по стабло з хорошими суддями, тобто це для них дуже серйозний досвід. Упродовж двох днів суперники зіграли дві гри. Розуміючи, що це офіційний чемпіонат, розповідає тренер київської команди, усі викладалися на повну. Ми зіграли ці ігри, для хлопців це дуже важливо на цьому етапі. Немає різниці, який результат, програли чи виграли. Головне, це зараз для них змагання, щоб вони вчилися. У обох поєдинках поступилися кияни. Першого дня волинські юнаки перемогли з результатом 68-39, у другий – 55-41. Гравець столичної команди Іван каже, поразка заслужена, тож тепер їдуть додому працювати над помилками. У нас дуже погана защита та атака, треба над нею працювати. І сподобався більш другий день, тому що ми набрались опиту і було легше грати з Луцьком. Данило, незважаючи на те, що найменший у луцькій команді і за віком, і за зростом, показує непогані результати, тому вже давно зайняв місце в основі команди. Я набрав одне очко, закинув штрафний. В мене було багато шансів попасти з трьохочкового, там не дають три очка, але в мене це не вийшло. Мені дуже подобається баскетбол, я займаюся баскетболом один рік. Я граю в UBL третій тур. Чемпіонат завершився, а тренери аналізують, що можуть їхні підопічні і над чим потрібно працювати далі, аби на наступних змаганнях показати кращий результат. Тож попереду багато тренувань і, звісно, чимало товариських матчів. Вікторія Притулюк, Олександр Садовник, 12 канал.